Депутати Сумської міської ради на черговому пленарному засіданні розглянули більше 120 питань. Галузеві програми, земельні питання і соціальні виплати. Матеріали відпрацьовані в депутатських комісіях та на погоджувальних радах, тому здебільшого було пакетне голосування. Після кількамісячної роботи винесли на розгляд депутатів питання по перейменуванню вулиць. Тут народні депутати були одностайні. Ми врахували думку саме і мешканців, і громадських організацій, і краєзнавців, і професорів, і викладачів, і всіх активних людей, хто вийшов з пропозиціями щодо перейменування вулиць, щодо дерусифікації. Ми змінили вулиці, які нас поєднували з минулим. Я думаю, що те майбутнє, яке в назві наших вулиць, я думаю, що ми сьогодні затвердили, проголосували, це майбутнє, це наші перемоги, це наші свободи, це наші герої. Якби це те, що ми хочемо бачити в майбутньому. Я думаю, що те, що депутати підтримали рішення саме по вулицях мешканців, які збирали підписи, писали петиції, які також виходили з пропозиціями в електронному вигляді, які приходили на обговорення, які просто надавали свої пропозиції, якою вони хочуть бачити назву своєї вулиці, на якій вони живуть. Єдине, що ми зняли з розгляду, це два питання. Це питання, по яких є петиції, які ще не розглянуті. Це питання по вулиці Ковпака і питання по вулиці Кожедуба. Це єдине два питання. А по всіх інших питання були проголосовані. Із 25 присутніх депутатів, 25 депутатів підтримали одноголосно всі ці рішення. Щоправда, прохання військових – безпосередньо вже давати новопогоджені назви вулицям і провулкам після закінчення військового стану. На сесії фракція ОПЗЖ оголосила про перейменування у групу «Місто». Проголосували депутати і за ряд соціальних програм. Цих програм було для нас важливо. Це виплати коштів для добровільчих формувань на придбання взуття, вони самостійно потім придбають, і також виплати для погашення комунальних послуг родинам загиблих. Також депутати оприлюднили звернення щодо діяльності церкви Московського патріархату. Сьогодні російська церква залишається одним з досить таких вагомих інструментів у цій війні. Тому я думаю, що питання назріло само собою, і вже і суспільство розуміє необхідність заборони російської церкви в Україні. Прохання колег підтримати це рішення. Далі ми бачили велику кількість і петицій, і звернень з інших обласних і міських рад до Верховної Ради. Я думаю, що наші колеги з Верховної Ради також підтримують це рішення і нарешті поставлять крапку в цьому питанні. Депутати також підтримали це звернення і направляють його до Верховної Ради України. Щодо бюджету на наступний рік, на обговорення його поки що не виносять. Але попередньо міський голова говорить, спрямування його буде, як і нині, оборонне. Бюджет 2023 року очікується непростим, каже Олександр Лисенко, але і не критичним. Через ворожі атаки, а як наслідок постійні вимкнення електроенергії, в місті Суми цілодобово працюватимуть пункти незламності. В них можна буде зігрітися, зарядити свої гаджети та випити гарячого чаю. У 48 закладах освіти, які розміщені в місті Суми, будуть організовані розгорнуті пункти незламності. На часі у 23 закладах вже є все необхідне для того, щоб люди, мешканці мікрорайону, могли прийти і скористатися послугами незламного пункту незламності, а саме зарядити гаджети, попити гарячого чаю, кави, наявна їжа. Завтра плануємо отримати ще 10 генераторів у заклади освіти. І так поступово всі 48 закладів будуть оснащені і будуть функціонувати повноцінно для наших мешканців. У пункті незламності, який розгорнули в одній із сумських шкіл, є генератор на 5 кВт. Заряджати свої пристрої зможуть одночасно до 50 людей. У якості альтернативного освітлення використовується LED-стрічка. Що стосується нашого пункту незламності, то одночасно він може прийняти більше 100 осіб. На людей чекають теплі речі, кава, чай. Це щодо комфортного перебування людей на базі нашого закладу. Також є в наявності аптечка для першої домедичної допомоги. Є запаси питної та технічної води. Сумський міський голова Олександр Лисенко говорить, не хочеться нагнітати, але ми мусимо бути готовими на 100%. На території громади у нас тільки 50, це тільки садочки і тільки школи.
і також деякі наші соціальні установи і адмінбудівлі. А ми ще не рахували комунальні підприємства, їхні приміщення і їхні можливості. Я думаю, що це точно буде більше, але саме на облаштування тільки 50 виділяє Сумська міська рада не на 10 днів резерв, а на місяць. Ми беремо на місяць, на 30 днів, для того, щоб вони, якщо буде така потреба, щоб вони працювали 30 днів. Вже зараз на пунктах незламності поліція веде цілодобове чергування. У центральній лікарні обладнують приміщення для електрогенератора та завершують роботи по котельні на твердому паливі. На минулому тижні закінчили приміщення для другого генератора. На цьому тижні будемо займатися електричною частиною, щоб вже ближчими днями його можна було готувати до підключення. По котельні на цьому тижні буде труба ставитися і обв'язка. І обв'язка котла. Ну, буду зустрічатися сьогодні з підрядчиком, щоб уже визначитися більш-менш з остаточною датою. Там і небагато роботи осталося, але щось трошки затягується, силаються, що нема деяких комплектуючих. Обіцяли за вихідні привезти. Ну, буду максимально пришвидшувати. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Жук розповів, що закладом був проведений аналіз фінансово-економічної ситуації у 2022 році і перспективі та прогнози на 2023 рік. Підготували пакет документів для укладання договору з Національною службою здоров'я України по напрямку первинна медична допомога. Розглядаємо можливість укладання додаткових договорів для збільшення фінансування. В цілому, в тій ситуації, що ми маємо, заклад працює стабільно. В Воронежській амбулаторії ремонтні роботи продовжуються. Продовжується, коли буде завершено, коли ми запалимо там твердопаливний котел. Підрядник все чекає ще там димоходну трубу. Все за нею якась затримка виникає. Зв'язку то зробили, котел вже змонтований. Оця димоходна труба залишається. Ну, внутрішні роботи, я так розумію, будуть перенесені на наступний рік. Але так це не завадить запустити. Нічого там переносить. Там все треба зробити і запустити котель. Давайте вибирайте час на зв'язку і проїдемо, подивимося із запрошенням підрядника туди. Графіки роботи закладів освіти максимально підлаштовані під графіки планового відключення електроенергії, зазначила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти. Сьогодні всі заклади працюють в змішаному форматі, але з понеділка плануємо розпочати вивчення алгоритмів нейромереж всіма учнями закладів загальної середньої освіти. А наразі завершуємо роботу над складанням графіків цього навчання. Постарайтесь таким чином ощадливо підійти до кількості дітей, які одночасно знаходяться у школі. Добре? Начальник відділу культури та туризму Ігор Фатун розповів про заходи, що були на минулому тижні і ті, до яких вони ведуть підготовку. Минулого тижня провели акцію «Запали свічку пам'яті» і заходи до Дня гідності та свободи. Попереду у нас День Збройних сил України та новорічні різдвяні свята, будемо визначатися, як будемо вшановувати наших бійців і поздравляти наших дітей. Ви продумаєте основне не тут, як вшановувати, хоч це теж треба робити, а як вшановувати, підтримувати тих, які на фронті. От основне завдання.